Юрія Малашка призначено новим головою Запорізької обласної військової адміністрації. Відповідний проєкт указу президента підтримав уряд, повідомлено в телеграм-каналі Кабміну. До призначення Юрій Малашко обіймав посаду виконувача обов'язків голови антитерористичного центру при СБУ, а перед цим керував Красногорівською військовою адміністрацією Донецької області. Саме головне, наскільки він зможе скоординувати зусилля всіх місцевих органів влади, як тих, які працюють у нас, зокрема в обласному центрі, та ті, які знаходяться нині в евакуації із тимчасово окупованих територій. А по-друге, те, щоб дійсно він зумів зорієнтувати громадськість, бізнес і простих жителів області на те, що у нас прямо поруч проходить лінія фронту. Те, що нам не варто розслабитися і треба готуватися до затяжної війни. Це перебудова, власне, всієї роботи адміністрації відповідно до цих завдань. Наразі в прес-службі обласної військової адміністрації нове призначення не коментують.